тебе є те, чого в інших немає. Не поспішай. Скоро все стане на свої місця, і ти зрозумієш, все стане на свої місця. Отже, по-перше, що є, має форму довершену. По-друге, ще краще буде. По-третє, воно в тобі закуте. Дай йому можливість вершин захнути. Так, дай йому можливість вершин захнути. І коли ти розкриєш свій потенціал, в світі вже не буде сили, яка зможе тебе спинити. Ні, не твоє я, то лише пародія, що супроводжує тебе все життя. Хибна ідеологія, світосприйняття відбирає код до свідомості. Ця маячня доведе тебе до божевілля. І твоя манія проявляється не востаннє, призводить до їдання проблеми зростання. Їх кількості з кожним днем ми берем з усього потроху, носимо в нашу епоху багато нового, можливо десь згаданого і від того. Досвід росте і не стоїть робота на півдороги, де повз неї проходять та не вабить нікого. Я, щоб уникати цього, виходжу в маси, і буде так, аж доки мій вогонь не згас. Я грітиму вас репом зі склепу, грітиму вас репом зі склепу, грітиму вас репом зі склепу, репом зі склепу. Отже, по-перше, що є, має форму довершену. По-друге, ще краще буде. По-третє, воно в тобі закуте. Дай йому можливість вершин захнути. Так, дай йому можливість вершин захнути. Ти маєш реалізувати такі можливості. Цей шанс дається лише один раз. Не стримуй в собі, що римуєш. Дорогу, якою мандруєш, прямуєш у вірному напрямку і руйнуєш всі перешкоди, аж доки не відчуєш, що росту майстерності вже не потребуєш. Та зупинятися не слід, бо змальнуєш плід, який пильнував багато літ. Гасив полум'я колов лід, ковтав дим, щоб разом з ним змінити світ. Та прорахував і втратив те, що мав. Він засох ще до того, як розквіт. Перейняв лише погане, звитяга не гордість, наполегливість, не нахабність. Почав зарано вважати бездоганним те, що виховувати треба роками. Саме так і полишив, слабкість проявивши. А через час все це зламане не приносить користі і радості, яка була колись. Тоді велись, зараз відсурались. Отже, по-перше, що є, має форму довершену. По-друге, ще краще буде. По-третє, воно в тобі закуте. Дай йому можливість вершин захнути. Так, дай йому можливість вершин захнути. Отже, по-перше, що є, має форму довершену. По-друге, ще краще буде. По-третє, воно в тобі закуте. Дай йому можливість вершин захнути. Так, дай йому можливість вершин захнути. Я сподіваюсь, ти зрозумів мене вірно, тому що це знання знадобиться тобі на все життя.